На годиннику 10:30 ранку середи. Це Дніпровський відділ поліції Головного управління Національної поліції в Запорізькій області. Тут кореспонденти Суспільного зустрілися з представниками мобільної групи, яка сьогодні проводитиме рейд щодо дотримання правил карантину запоріжцями. Розпочали його на вулиці Добролюбова, що у Дніпровському районі Запоріжжя. Тут порушень правоохоронці не зафіксували. Продовжили перевірку в Осипенківському мікрорайоні Запоріжжя. До правоохоронців долучилися представники районної ради та Держпродспоживслужби. Зафіксували порушення правил карантину на вулиці Руставі 1Г. Тут запоріжанка організувала стихійну торгівлю. На громадянку правоохоронці склали протокол за статтею 44.3 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме порушення правил щодо карантину людей. Сама ж порушниця пані Світлана провину визнає та вважає, що робити закупи на вулиці безпечніше, ніж в замкнутих приміщеннях магазинів та супермаркетів. У мене семеро дітей, троє з них дорослі, четверо – неповнолітні. Роботи для мене немає, тому що беруть лише до 35 років, мені – 48. У мене четверо неповнолітніх дітей, мені їх нічим годувати. Тому я сюди і вийшла торгувати. Ризикую усім, мені просто дітей шкода. Я живу заради них, а не для когось. Я навіть не можу їм купити одяг, нічого. У сільпопу підіймали ціни. Це жах. Там робити закупи неможливо, там миші бігають. Полиці там не протирають. Те, що стоять антисептики – це все понти. Я знала, що не можна торгувати. Чому в Мелітополі ринки відкрили? Чому в Енергодарі все відкрито? В Херсоні відкриті ринки? Я пішла на ризики, щоб прогодувати своїх дітей. Пішла сюди торгувати. Наразі в місті працює 10 мобільних груп, які виявляють стихійну та незаконну торгівлю у всіх районах міста, а також складають протоколи про адміністративні правопорушення, каже Анастасія Шрам. Наш обов'язок мобільної групи, який складається з представника поліції і представників державного самоврядування, про те, що ми, по-перше, їздимо та попереджаємо людей про те, що не потрібно, будь ласка, припиніть правопорушення. Вже на третій, четвертий раз ми складаємо протокол про адміністративне правопорушення, а саме це 44 прим. 3 Кодексу України про адміністративне порушення. Це порушення карантинного режиму. Ось. Сума штрафу складає від 17 до 34 тисяч гривень за рішенням суду. Ми групою зібралися, у нас 4 чоловіка. Ми приїжджаємо, виявляємо, збираємо всю доказову базу. Це відео, фото, пояснення осіб, які це бачили. Беремо пояснення від громадянки, яка це вчинила, це адміністративне правопорушення, та складаємо протокол. Після цього ці вже документи вони направляються для розгляду суду. Дотримання дезінфекційного режиму. Саме на це в першу чергу звертають уваги представники Держпродспоживслужби, які входять до складу мобільної групи. Каже головна спеціалістка Держпродспоживслужби у Запорізькій області Запорізького міського управління Юлія Дудко. Жінка розповіла про порушення, виявлені у продавчині. Перш за все, у неї немає дезасобу, достатнього запасу засобів індивідуального захисту, немає умов для дотримання особистої гігієни. Як для неї, так і для покупців вони не створені. В складі роботи мобільної групи основне наше завдання – звернути увагу на те, як дотримуються умов реалізації продукції, дотримуються дезінфекаційного режиму, тобто чи є в достатній кількості дезасоби, засоби індивідуального захисту, як вони утилізуються, як вони зберігаються, і як дотримуються покупцями та співробітниками цих умов. Чи проводиться зранку моніторинг здоров'я працівників, як вони за цим стежать? Відповідно до постанови Кабінету міністрів про захист від вірусу та постійної діючої комісії ТЕБ-НС міста Запоріжжя здійснені групи, які мобільні, які працюють на території кожного району відповідно. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, ми повинні перевіряти торгівельні точки, направо працюють вони чи повинні бути закриті. Також, відповідно, жилі дома, під'їзди, де повинні обробляти лічні клітини різними рідинами. Група щоденно десь з 10 годин до 16 виїжджає в складі працівника районної адміністрації, працівника поліції і працівника держнагляду.
кожна група має свої завдання, до чого перевіряють. І чи складають акти перевірки, чи складають протоколи, відповідно, працюють правильно чи не правильно, чи повинні бути закриті. Загалом Дніпровським районним відділом поліції з початку введення карантину складено 24 адміністративні протоколи на порушників карантинного режиму. Анастасія Шевченко, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.